Дуже важко казати про те, що люди, які ризикують своїм життям кожного дня, люди, які, на жаль, час від часу втрачають здоров'я і за це отримують, ну, сьогодні там мінімальне грошове утримання військовослужбовця в пункті постійної дислокації є 7,5 тисяч, на лінії зіткнення 17,5. Ну, я би не називав тих людей людьми, які прийшли для того, щоб заробляти гроші в армії. Це не ті гроші, які коштують здоров'я. Це патріоти, свідомі люди, мотивовані люди, які для себе якраз прийняли рішення, що це є головним завданням для них. Заробітчани – ті, які тікають від армії, тікають від проблем, а шукають можливість вкрасти або заробити таким чином, щоб нічого не робити. Наші військові, які служать в Збройних силах, є патріотами України.